Рятувати історичне обличчя Житомира. Під час презентації книги «Ностальгія по майбутньому» закликав відомий краєзнавець Георгій Мокрицький. Видання, створене у співавторстві з архівістом Русланом Кондратюком, розкриває проблематику втрати Житомиром архітектурної композиції через недбалі реконструкції та нові забудови. За словами Мокрицького, Житомир – місто оригінальне та самобутнє, тому зараз головне – зберегти пам'ятки, яких ще не торкнулися руки вандалів. Події, пов'язані з розкопками на будівництві музею природи, говорять про те, що потенціал історичний великий, і навіть замкової гори, на якій ми бачимо забудову 60-х років Хрущовки, так? Але можна, в принципі, артефакти знайти, але дещо можна і повернути, і є перспектива у Житомирі. На необхідності збереження архітектурної особливості Житомира під час презентації наголошував і кандидат в народні депутати від об'єднаної опозиції у Житомирі Геннадій Зубко. Саме він забезпечив фінансову підтримку видання книги. Зубко вважає, що дбайливе ставлення до архітектурних скарбів дозволить виховувати мешканців міста справжніми патріотами і дасть можливість підтримувати високий імідж Житомира як давнього історично-культурного центра. Сьогодні дуже б хотів, щоб Житомир повав на те, що сьогодні він має архітектурні пам'ятки, ми їх повинні зберегти, ми повинні над цим працювати і взагалі робити так, щоб сьогодні Житомир ставав туристичним містом, яке може приймати дуже багато туристів. І Георгій Мокрицький, і Геннадій Зубко сподіваються, що видання «Ностальгія по майбутньому» допоможе привернути увагу місцевої влади та житомирян до проблематики занепаду архітектурної спадщини міста та спонукатиме їх до збереження архітектурних пам'яток Житомира. Анна Першко, Юлія Парух, студія CTV.